храмом українська народна пісня «От Києва до Лубен». Thank you.
Пишки, статы, свитнатые.
А зараз музика, яка називається «Чардаш», автора Моні. Це дуже віртуозна п'єса. Зараз наші дівчата нам заграють. Нас він нас налякав. Просимо.
молодою, як і я, і твою стану старець молодою, як і я, і просилася, і молилася. Давайте заспіваємо гімн України. Ще не вмерла Україна.